ранку, 8 година, на каналі Політцентр, час новин в студії. Ведуча Світлана Поробок. Рух транспорту вулицею Соборною у Хмельницькому буде обмежено. Сьогодні та завтра з 4 до 20 години там ремонтуватимуть дорогу. Про це повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Володимир Путін. Об'їжджати тимчасово перекриту Соборну можна буде через вулиці Героїв Майдану, Грушевського, Подільську та Кам'янецьку. Майстер-клас із сортування сміття відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Його влаштують в рамках всеукраїнської ініціативи «Активуй енергію», у якій беруть участь 8 українських міст, в тому числі і Хмельницький. Про це нам повідомив учасник ініціативи Артур Кокаревич. Майстер-клас відбудеться на даху будівлі на вулиці Героїв Майдану, 38. Початок о 20-й годині. Кіно «Просто неба» покажуть завтра у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер 1. Усі охочі зможуть переглянути романтичну комедію «Пазл». Початок кіносеансу о 21:30. Цього разу ми демонструватимемо фільм аргентинського кінорежисера Наталії Смірнов «Пазл». Власне, фільм про те, як захоплення головною героїнею таким процесом, як складання картинок, так, складання пазлів, може вплинути, власне, на життя. У серпні, каже Ольга Брижань, у мистецькому дворику заплановано два покази артхаусного кіно. Нагадаю, першою стрічкою, яку тут показали, була біографічна драма «Запалюючі зірки». Її демонстрували 13 липня. Гармата від радянського танку КВ-2 досі перебуває на території Хмельницької міської ритуальної служби. Інформацію про це підтвердив начальник цього комунального підприємства Сергій Бортніков. За його словами, гармату поки не реставрували. Історик Ігор Западенко каже, знахідка є унікальною для Хмельницького, адже подібних танків чи їх частин майже не збереглося. Нагадаю, гармату від радянського танку КВ-2 знайшли у липні минулого року під час будівництва офісних приміщень поблизу залізничного вокзалу. Кадри, які її відкопують, ви зараз бачите на екрані. Чемпіонат України з велоспорту на шосе відбудеться у Хмельницькому. Віце-президент Федерації велоспорту в області Анатолій Білик повідомив, сьогодні спортсмени прибувають на змагання. 27 липня відбудеться командна гонка дистанцією 25 кілометрів. 28 липня велосипедисти матимуть групову гонку. Юнаки долатимуть 60 кілометрів, дівчата – 50. Молодші юнаки і дівчата – 30 кілометрів. 29 липня відбудеться гонка «Критеріум». В юнаків це буде заїзд на 40 кілометрів, у дівчат – на 30. У молодшій віковій групі хлопці їхатимуть 30 кілометрів, дівчата – 20. У неділю ж судді визначать та оголосять призерів Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Наш випуск завершено, але наш ефір продовжить ранкове шоу. До зустрічі!